Вітаю всю олімпійську родину та всіх українців із прийдешнім Новим роком. Нехай у наступному році з нами станеться те саме диво, про яке ми всі так мріємо. Бажаю, щоб ми всі були здорові. Нехай все те, що планували, обов'язково збудеться. Все, що хотіли почати, почнеться, а що хотіли закінчити, закінчиться. Станьмо добрішими, щасливішими та уважнішими один до одного. Нехай з новорічним символом, водяним тигром, в наш дім увійдуть радість, затишок і любов. Зі святом! З Новим роком!